Попід вулицями нашого міста розташоване надсекретне агентство з полювання на привидів. Воно захищає нас від злих духів. Я йду вниз. Бо деякі з цих привидів справді жахливі, а інші не настільки. Знаю, це застаріле вітання, але... Бу! Він більше схожий на кафе. На кого? На кумедного привида. Послухай, отак лякають інші. Вважаємо, що я злякався. Що ви тут робите? Ми можемо стати у пригоді. Транспорт готовий злітати. Будинок з привидами на місце для дітей. То це ГПУ? Секретне, як Хогвартс. Напарник? Чоловік? Ще їх нам бракувало. Десь у місті ховається дещо жахливе. Великий. Страшний. І великий. Усе заморожене. Маємо роботу. А можна з вами? Будь ласка. Ні за що, бульбашко. За мотивами бестселера Корнелії Функе. Ти мій найкращий друг. Ти щось відчуваєш до мене? Тобі 11, і ти не мій тип. Не чіпай нічого. Та це я й сам знаю. Усе добре, я не забився. Анке Енгельке, Майло Паркер, Крістіан Траміц, Кароліна Герфурт, Крістіан Ульмен і Бастіан Пастевка у ролі Х'юго. Ми команда. Один за всіх, і всі за... Ну, ви знаєте. Тобі буває страшно? Ні. Вогонь! Підсмажимося, Бурулько! Поверни, будь ласка, обожнюю жахіття! Пастка для привида. Скоро у кіно.